ну, я знаю, він ну, чуйний до людей, от такий він, ну, багато це, от він багато знав. То прийде передача, він зразу до мене. Нас було трьох, але якщо передачі друкувати якісь, то й завжди я з йому друкувала. З ним друкувала. От. Ой! То було ще десь, мабуть, п'ятому. Юлечка, я тебе інтерв'ю беру. Так, це було ще десь в п'ятому класі, коли я вперше прийшов сюди вести радіопередачу «Червоний галстук». А тоді ми так і познайомились. І ще був маленький такий хлопчик. Василь Федчук, радіожурналіст, ветеран радіожурналістики. 45 років я пропрацював на Волинському радіо. Добре, здорово. Добрий день. Будемо солодити. Солодити, дякую. Щоб до чайку. До чайку, да. Щочки стали червоні. Та мені жарко тут. Угу. Я розказувала, як з вами працювала, як вам тільки я пошту там друкувала завжди. А все почалося з невеличкої замітки в районній газеті в 7 класі. Ось, надрукувала районна газета. Це такий фурор, що твоє прізвище вперше з'явилося в друковому виданні. Це десь було в 7 класі, відняти там 3, в 54-му році. Сюди приїжджав на практику і тоді став працювати. Рядовим кореспондентом починав рік. Потім утворилася редакція передач для молоді і юнацтва, очолював її. А потім на посаду головного редактора. На цій посаді я був майже 35 років. Світло. О, яка це радість була, як цей будинок радіо. А чого ж це там лампочок немає? Да, тут не одна передача тут була записана. От, із словами. Говорить Луцьк. Доброго ранку, шановні волиняни. Радіо в моєму житті – це друга любов після дружини, чи разом з дружиною гото. Ось як любиш роботу, як вона в тебе виходить, ось як бачиш, що воно виходить, ось то отримуєш задоволення і своє внутрішнє задоволення, і приносиш користь своєю роботою людям. Фоє біля сесійного залу обласної ради віднедавна Я тішуся, що зараз мої колеги мають таку компактну техніку, цифрову техніку. На фоні тих магнітофонів, які важили 7 кілограм, да ще мікрофон міг 1.5 кілограма, да шнури. А то 6 хвилинок бобіну поставиш, тільки людину розговориш, дивись, вже вона закінчилася, плівка закінчилася, можеш зупиняти магнітофон, на другу сторону перекидати, включати. І часто-густо людина вже забуває, що ж вона, чим вона, на чому вона зупинилася. Писалися. Думали, що колеги переберуться в ще кращу, більшу студію, ну, але поки що три рятуватися, щоб волиняни мали змогу дивитися своє волинське телебачення. А то було, приїдуть з Києва чи з Москви, знімуть там на 3-5 хвилинок, вже вся область стоїть, як кажуть, на вухах, лиш то щось покажуть. А зараз показують зранку до ночі. І до ранку. Добрий день. А, здрасте, миле. І зараз, як зустрічаюся вже своїми колегами молодшими, безапеляційно їм наказую, ідіть до людей, бо вони сіль землі нашої, від них все трудиться. Безперечно, і керівництво повинно бути розумне, тоді і справи підуть краще. Але все тримається на праці людей. Треба, щоб журналіст був насамперед чесний сам перед собою, ось, щоб не йшов на уловки із своєю совістю, це головне, ось. Тоді передачі будуть такі, і наповнення їх змістом, контент, як зараз модне слово, що їх будуть слухати. От Василь Володимирович, зараз. Да, щось там, що молодий був. От він молодий, високий, красивий, зараз красивий залишився. А раніше був молодий, високий. А, рятівник. 1977. Ага, 77. Ми її рішили, вона просто так от лежала безхозно, ми рішили її... Видрузити. Да, зробити в рамочку, тому що це дійсно історія. Дякую. І хай би вона була і буде.